що відбувається на протязі не одного, а двох днів. Саме у нас в Виноградівщині є об'єднані традиції з України, Угорщини, Румунії, Словакії, Польщі і всіх країн, які мають з нами добрі відносини. Сьогодні дозвольте від щирого серця привітати вас з проведенням нашої угорчанської лози. Побажати вам доброго здоров'я, гарно провести час. Також хотів би принагідно привітати вас, адже сьогодні не лише на території області відбуваються три фестивалі, але найкращим є угорчанська лоза. Козочки виграли, та пінятка виграли. Святковий настрій, святкові люди, святкове все, що нас окружає. Прекрасні молодці, дуже файно організовано. Молодці, дуже файно. Ветерани як? Почувають себе молодими серед на цьому фестивалі? На 20 років помолодшаємо. Я п'ю вина много, но малими порціями. А воно таке, що кажуть, Званецький казав, що мож пити мало вина, і то мож пити без конечності. Добре, смачне, фіномне. На цей раз приготувалися дуже куховарки. То придумувати такі фірмові страви, що негде ще такого не було, і не кусаємо. Особливо мала компанія, котра знає робити ще з гриби, котрі не другі села такого не чинять. Ви вже пробували, так? Да? Я пробував. Ви вже не встигнете, бо кончилося. Кончилося? Привезли ми вина різного, привезли ми наші страви, но мало порозбирали. Є в нас голубці, є в нас стакан з бринзу, є в нас фанк, чеврик, книші, солонина, дзьобачка, ратота з жаливу, ратота проста. Було в дуже важкій ситуації, кому присудити перше, друге і третє місце. Так от, третє місце отримав Сергій Кус, місто Виноградів. Червоні вина. Перше місце. Арпад Ласло. Карпатський чардаш у винограді! Полонину в ватру класти, пісню заграти, пісню заспівати, ей! Yeah.
засинаю, і ось я Поляк Владислав. Футбольна команда, Олімп, але я лише спав. Або маю хобі, як ті водоробі, закарпатські співаю, пісні фольклорні, як Сьопа, Нікер, міг би грати осно. Танцювати брейк, під що завгодно, а як Йосип Чуприк ніколи не заспівати мені. Тиша на крові, сплять усі люди, лиш одна не спить, аж тоді. Аж тоді? Тиша навкруги, але не тоді, коли поруч він. Мафія безсмертна. У Чуприка у себе змін. Не стану вусатим я директором Дю США, бо не доріс до рівня Івана Івановича Посуша. Choker, choker, what? Violet.